У цьому випуску ви дізнаєтесь справжню причину та мету будівництва Колізею. Як насправді будувався Колізей, що був інженерним дивом того часу. Як відбувалося відкриття Колізею, яке тривало 100 днів і стало найкривавішою подією давнього Риму. Що таке Венаціонес та якою ціною для всього світу він обійшовся. Чому денне шоу Колізею було найогиднішою його програмою. В цьому відео ви дізнаєтесь, що таке Мунера – головна подія дня в Колізеї, на яку чекали десятки тисяч глядачів. Що таке лудус та за що зневажали та обожнювали гладіаторів. Тут ми розповімо правду про поліс Версо і раціон харчування гладіаторів. Про те, яким чином на арені Колізею з-під землі з'являлися звірі та гладіатори. Як працював гіпогей з його прихованими ліфтами та пастками. Як проводилася і якою ціною обходилася Римській імперії навмахія. Та що таке і як саме працював Веларіум. Також ви будете знати, хто насправді поклав кінець кривавим іграм Колізею. Як Колізей перетворився на найбільшу каменоломню Риму, та хто припинив руйнування цієї величної, історичної та архітектурної пам'ятки людства під назвою Колізей. Щоб зрозуміти, чому Колізей взагалі народився, ми мусимо спуститися в пекло, яке передувало його появі. У 64-й рік нашої ери у вогонь, що пожер вічне місто. Коли велика пожежа Риму вщухла, залишивши по собі пустелю з попелу та обвуглених руїн, імператор Нерон зробив те, чого не чекав ніхто. Він не поспішав відбудовувати Рим для римлян. Він забрав собі величезну частину спаленого центру міста. На цьому попелищі він збудував свій особистий приватний рай. Палац настільки розкішний, величезний і зухвалий, що він увійшов в історію як «Золотий дім Нерона» Домус Ауреа. Це було не просто житло. Це був виклик богам і публічний ляпас усьому римському народу. Цей комплекс покривав площу у 80 гектарів. Він мав власні парки, виноградники, ліси, штучні водоспади і гігантське штучне озеро. Прямо там, у долині, де колись стояли житлові квартали, Нерон наказав вирити особистий ставок для своїх розваг. Божевілля Нерона не могло тривати вічно. Його тиранія призвела до повстання, оголошення його ворогом народу і, зрештою, до його ганебного самогубства. Рим занурився в хаос кривавого року 4 імператорів. Коли з цього туману громадянської війни нарешті вийшов новий сильний лідер, прагматичний та досвідчений генерал-імператор Веспасіан, він зіткнувся з неможливим завданням. Йому потрібно було не просто правити, йому потрібно було зцілити Рим, йому потрібно було стерти саму пам'ять про тирана. І він знайшов геніальне, символічне рішення. Що зробити з ненависним Золотим домом? Що зробити з приватним озером, яке стало символом тиранії? Колізей стоїть на місці приватного озера Нерона. Веспасіан наказав осушити його до останньої краплі. І на цьому самому місці, на дні штучного озера, збудувати не палац для одного, а гігантський амфітеатр для всіх. Це був геніальний політичний хід – повернути народу те, що вкрав тиран. Почалося будівництво Колізею. Династія Флавіїв, до якої належав Веспасіан, дарувала Риму його найвеличніший монумент, зведений прямо на руїнах найганебнішої сторінки його історії. Коли Веспасіан віддав наказ, Рим зіткнувся з неможливим завданням. Але найбільше інженерне диво в історії Колізею – це не лише його розмір, це його швидкість. Як вони це зробили? Як їм вдалося звести цю махину, цей суперстадіон на 80 тисяч глядачів всього за 8 років, використовуючи технології, які ми ледве можемо повторити сьогодні? Відповідь – це поєднання жорстокості, логістики та геніальності. По-перше, робоча сила. Кажуть, що понад 100 тисяч рабів, захоплених під час придушення іудейського повстання, були привезені до Риму. Вони стали безкоштовною, нескінченною армією будівельників, що вручну тягали гігантські блоки травертину вагою в 40 тонн. Але рабська сила – це ніщо без технологій. І головний секрет будівництва Колізею,
ховається в матеріалі. Це легендарний римський бетон. Речовина настільки досконала, що вона досі тримається через 2000 років. Змішуючи вапно з вулканічним попелом, пуцоланом, римські інженери створили матеріал, який був легшим за камінь, але завдяки хімічній реакції з часом ставав лише міцнішим і міг застигати навіть під водою. Та справжній геній – це логістика. Це інженерне диво модульного будівництва. Колізей – це, по суті, 80 гігантських вертикальних секцій, поставлених по колу. Кожна арка була входом. Це дозволяло тисячам робітників будувати свої секції одночасно, не заважаючи один одному. Це був античний конвеєр, доведений до абсолютної досконалості. Вони використовували тисячі стандартизованих деталей та підйомних кранів, що працювали на людській силі. Тисячі рабів, досконалий матеріал та бездоганна логістика. Це був не просто будівельний майданчик, це була військова операція, керована залізною волею династії Флавіїв. У 80-му році нашої ери, менш ніж через 10 років після початку будівництва, інженерне диво було готове. Імператор Тит, син і спадкоємець Веспасіана, мав офіційно подарувати цей монумент Риму. І щоб показати, що епоха Флавіїв перевершує все, що було до них, він оголосив про відкриття Колізею. Це не було звичайне свято, це не був один день ігор, це було найбільше і найкривавіше відкриття в історії людства. Тит оголосив про 100-денні ігри. 100 днів, більше 3 місяців. 100 днів безперервного, методичного, індустріального вбивства, покликаного показати кожному жителю імперії, що влада Риму абсолютна, а його ресурси невичерпні. Історики, такі як Діон Кассій, з жахом та захватом описували те, що відбувалося. Арена, щойно збудована, негайно була залита кров'ю. За ці 100 днів було вбито понад 9 тисяч екзотичних тварин. Леви з Нумідії, тигри з Парфії, слони, носороги, ведмеді, крокодили. Їх доставляли з найвіддаленіших куточків імперії, щоб вони померли на потіху натовпу. Але звірі були лише розігрівом. Тисячі гладіаторів, військовополонених, засуджених злочинців та професійних бійців, чиє життя нічого не вартувало, билися і вмирали на цьому піску. Імператор Тит показав Риму видовище, яке затьмарило навіть божевілля Нерона. Він дав народу хліб і видовища, просочені кров'ю. Це був тріумф інженерії та апофеоз жорстокості. Арена була освячена. Найдосконаліший механізм для вбивств запрацював на повну потужність. День у Колізеї починався рано, з ранкової програми. Вона мала офіційну назву «Венаціонес» або «Полювання». Але не дайте цій назві себе обдурити. Це не було полювання у нашому розумінні. Це була кривава театралізована вистава, що демонструвала безмежну владу Риму над усім відомим світом. Римські інженери творили дива. Вони не просто випускали звірів. За ніч, використовуючи приховані механізми гіпогею, вони перетворювали арену на справжні живі декорації – африканські пустелі, фракійські ліси чи єгипетські болота з живими деревами, скелями та водоймами. І на цю сцену на світанку вони випускали екзотичних звірів з Колізею. Сотні, а іноді й тисячі тварин з найвіддаленіших куточків імперії. Це і був той самий гачок. Римляни влаштовували сафарі в центрі міста. Легко озброєні мисливці, бестіарії, розігрували сцени міфологічних полювань, вбиваючи страусів, жирафів, леопардів та пантер. Це були бої з тваринами, доведені до абсурду. Але як тисячі левів з Африки, носорогів з Індії та крокодилів з Нілу взагалі потрапляли до Риму? Це була гігантська, жорстока логістична машина. Цілі легіони були задіяні не у війні, а у відлові диких тварин. Їх тижнями, якщо не місяцями, везли у тісних темних клітках через неспокійне море. Величезна кількість гинула ще в дорозі. Але це не мало значення. Імперія була багата, а видовищ вимагали щодня. Масштаби були настільки божевільними, що римляни, самі того не усвідомлюючи, знищували цілі види тварин заради розваги. За кілька століть ігор північноафриканський слон був винищений повністю.
Атласький лев, що колись жив у горах Марокко, зник з лиця землі. Вони спустошували цілі екосистеми, щоб наповнити свою арену. Це була демонстрація абсолютної влади Риму не лише над людьми, а й над самою природою. Якщо ранкове шоу «Венеціонес» було демонстрацією влади Риму над природою, а вечірнє шоу гладіаторів – демонстрацією сили та відваги, то полуденна програма належала жаху. Зазвичай у цей час більшість поважних громадян залишала свої місця, щоби пообідати. В амфітеатрі залишалися лише ті, хто не міг дозволити собі піти. І саме для них влаштовували луди меридіані – полуденні ігри. Це була найогидніша частина дня, це були публічні страти в Колізеї. Але римляни не були б римлянами, якби не перетворили навіть це на видовище. Це не були прості швидкі страти, вони перетворили вбивство на витончене міфологічне знущання. Вони не просто вбивали, вони змушували засуджених грати ролі з міфів, які завжди закінчувалися реальною, жорстокою смертю. Уявіть собі, на арену, прикрашену декораціями, виводили людину, засуджену до смерті. Їй давали дерев'яний меч і одягали в костюм, а потім на неї випускали озброєного до зубів професійного гладіатора. Це була не битва, це була бійня. Або ще гірше, засудженого змушували грати роль ікара. Йому давали крила, піднімали на спеціальному механізмі під самісінький дах Колізею, а потім просто скидали вниз на арену, де він розбивався на смерть, а натовп аплодував вдалій виставі. Іншого могли одягнути як Орфея, міфічного співака, що приборкував звірів. Йому давали в руки ліру, а потім випускали на нього голодних ведмедів, які, звісно, не були приборкані, і розривали актора на шматки. Це був жахливий театр абсурду, де смерть була єдиним фіналом. І так, це була доля не лише злочинців чи військовополонених. Це була доля багатьох перших християн. Для Риму вони не були мучениками. Вони були атеїстами, що відмовлялися поклонятися імператору і ворогами держави. Саме вони стали першими мучениками Колізею. Їхня непохитна віра перед лицем такої жахливої, театральної смерті лише загартовувала їхню громаду, перетворюючи арену крові на вівтар віри. Це був не просто спорт. Це був інструмент державного терору, замаскований під мистецтво. Коли арену очищали від жахливих решток полуденних страт, а сонце починало схилятися на захід, натовп завмирав. Починалася головна подія дня. Мунера – головна подія – гладіатори. Хто такі гладіатори? Наша уява, вихована Голлівудом, малює нам шляхетних рабів, що борються за свободу. Але правда, як завжди, набагато складніша і цікавіша. Вони дійсно були на найнижчому щаблі суспільства. Інфамія, збезчещені – це були раби, військовополонені, засуджені злочинці. Їхнє життя не коштувало нічого. Вони були мертвими, що ходять. Але водночас вони були рабами, але їхні обличчя прикрашали стіни будинків. Вони були рок-зірками стародавнього Риму, які щодня ризикували життям. Це і є найбільший парадокс Колізею. Глядачі зневажали гладіаторів за їхній низький статус, але водночас обожнювали їх за відвагу. Діти гралися глиняними фігурками гладіаторів, поети присвячували їм вірші, шляхетні жінки платили шалені гроші за ніч із чемпіоном. Вони були одночасно знедоленими і кумирами. Існує багато міфів про гладіаторів. Головний міф, що всі вони були рабами, яких силою гнали на арену. Це не так. З часом серед них з'явилося багато аукторати, вільних громадян. Це були колишні солдати, що шукали адреналіну, збанкрутілі аристократи, що намагалися заробити, або просто авантюристи, що прагнули слави. Вони добровільно підписували контракт, віддаючи своє тіло і життя в руки ланісти, власника школи гладіаторів. Ця школа гладіаторів, або лудус, була не просто тренувальним табором. Це була суміш елітного спортивного інтернату та в'язниці суворого режиму. Їхнє життя було підпорядковане залізній дисципліні. Вони отримували найкраще медичне обслуговування, яке тільки було доступне в Римі, адже вони були неймовірно дорогими активами.
Їхня дієта – це ще один розвінчений міф. Ми уявляємо їх м'язистими хижаками. Але аналіз кісток гладіаторів показав, що їхня дієта була переважно вегетаріанською. Їх називали ордеарії – ті, що їдять ячмінь. Вони споживали величезну кількість ячменю, бобів та іншої вуглеводної їжі. Це створювало щільний шар жиру поверх м'язів. І це було зроблено навмисно. Цей жир захищав нерви та судини від поверхневих порізів, роблячи бій довшим, а головне – кривавішим, але не смертельним. Натовп отримував своє шоу, а дорогий гладіатор залишався живим. Кожен гладіатор був вузькопрофільним бійцем. Були ретіарії з сіткою та тризубом, секутори у важких обладунках, фракійці з маленькими щитами, мурмілони з рибою на шоломі. Їхні бої були не хаотичною бійкою, а ретельно продуманою виставою, де різні стилі протистояли один одному, як у сучасному реслінгу. Так хто такі гладіатори? Це не просто раби. Це були професійні спортсмени, актори кривавого театру, що балансували на межі між ганьбою та славою, між смертю та обожнюванням. Коли гладіатор був переможений і падав на пісок, він піднімав один палець лівої руки. Жест ад діджитум – благання, про милість. Його доля більше не належала йому. Він дивився на імператора, а 80 тисяч глядачів починали кричати і показувати жести. Але які? Ось тут і починається найбільший міф. Усе, що ви бачили у фільмі «Гладіатор» про палець вниз – неправда. Цей знаменитий образ імператора, що показує палець вниз. Thumbs down – це, скоріш за все, вигадка 19 століття, популяризована французьким художником Жаном Леоном Жеромом на його знаменитій картині «Поліс Версо». То як вирішували долю гладіатора насправді? Історичні джерела, такі як Ювенал, згадують лише цей термін – «поліс версо», що латиною означає «повернутий палець». Але куди повернутий? Десятиліттями історики сперечаються про це. Багато хто вважає, що жест милосердя – «міссіо» – відпустити. Це був затиснутий кулак, де великий палець був схований. Це символізувало меч, що залишається у піхвах. А що ж тоді означало смерть? Справжній жест був набагато страшнішим і логічнішим. Найімовірніше, це був великий палець, спрямований вгору, thumbs up, що символізував оголений меч, який готується до удару. Або, за іншою, ще більш моторошною версією, імператор робив різкий жест великим пальцем горизонтально вбік до власної шиї, імітуючи удар меча в горло. Це був не просто жест. Це був холодний клінічний наказ на страту. І жоден голівудський фільм не передає того жаху, який відчував переможений, бачачи цей простий, але смертельний рух імператорської руки. Натовп на трибунах бачив лише те, що відбувалося на горі на яскраво освітленій арені – пісок, сонце і кров. Але справжня магія, справжнє диво і справжній жах Колізею ховалися від їхніх очей. Під залитою кров'ю ареною існував інший прихований світ. Складний механізм, що працював у темряві, щоб створювати магію на горі. Це підземелля Колізею, відоме як гіпогей, хіпогеум. Це був справжній двоповерховий лабіринт з вузьких вологих коридорів, тунелів та камер, що займав всю площу під ареною. Це була не просто закулісна зона, це був двигун цієї машини смерті. Тут, у темряві, при світлі смолоскипів сотні рабів та робітників готували наступний акт кривавої вистави. Тут знаходилися клітки з десятками, а іноді й сотнями переляканих і розлючених диких звірів, яких щойно доставили з порту. Їхній рев, що долинав з-під землі, мабуть, зводив з розуму і самих гладіаторів. Тут були тунелі, що вели до Лудус Магнус, школи гладіаторів, розташованої поруч. По цим підземним ходам гладіатори йшли на свій останній бій, чуючи рев 80-тисячного натовпу над головою ще до того, як бачили сонячне світло. І, звісно, тут були кімнати для реквізиту, зброярні, лазарети для поранених і, як кажуть, навіть камери для мертвих тіл, які витягували з арени через спеціальні ворота смерті. Гіпогей був похмурим,
ефективним підземним світом, який ніколи не зупинявся. Це і є одна з головних таємниць Колізею. Його шоу ніколи не мало пауз, бо поки на горі йшла одна вистава, внизу вже готувалася наступна. Але гіпогей був не просто закуліссям. Це був один з найскладніших механізмів Колізею, який коли-небудь створювало людство. Його головною метою було створення вау-ефекту, магічної появи гладіаторів та звірів нізвідки прямо в центрі арени. Уявіть собі, глядач бачить лише плаский, рівний пісок, і раптом з десятків різних точок одночасно, наче з-під землі, з'являються екзотичні дерева, потім гладіатори, а потім розлючені леви. Як працював Колізей? Вся підлога арени, яка насправді була дерев'яною, а не кам'яною, була пронизана системою прихованих люків. А під ними, у темряві гіпогею, ховалися справжні інженерні дива – ліфти Колізею. Це була складна система з 28, а за деякими даними навіть більше, прихованих ліфтів та підйомних платформ. Це були не просто мотузки. Це були складні механізми, що працювали на системі противаг, блоків та лебідок, якими керували сотні рабів у підземеллі. За сигналом команда рабів починала обертати величезні лебідки. Платформа, на якій стояла клітка з тигром або загін гладіаторів, починала підніматися. У цей же час інший механізм відкривав люк на арені. І в потрібний момент звір вистрілював на арену, осяяний сонячним світлом, шокуючи і глядачів, і самого гладіатора, що бився поруч. І ось тут ми підходимо до справжнього жаху цієї технології. Уявіть, ви б'єтеся на арені. Ви зосереджені на своєму супротивнику, чуєте рев натовпу, і раптом у вас за спиною з-під землі вистрибує лев. Ви навіть не знали, що там був люк. Це була не просто битва, це була пастка. Це було інженерне диво, що працювало на страх. Глядачі божеволіли від таких несподіваних поворотів. Це була досконала машина для шоу, де сама арена була твоїм ворогом. Але якщо секретні ліфти та приховані пастки вражають уяву, то наступне інженерне диво Колізею просто не вкладається в голові. Це, мабуть, його найбільша вірусна таємниця – навмахія. Справжні морські битви в Колізеї. Так, ви не помилилися. Вони затоплювали Колізей. Це не міф. Хоча в це важко повірити, стародавні історики, як от Діон Кассій, чітко описували ці водяні битви. Уявіть собі, на арену, де щойно билися гладіатори, раптом спрямовували потоки води, заповнюючи її на кілька метрів. Але як їм це вдавалося? Ось тут і криється головна загадка. Той самий гіпогей, підземелля, про який ми щойно говорили, насправді заважав цьому. З усіма його ліфтами та дерев'яними конструкціями він не був водонепроникним. То як же? Відповідь проста і геніальна водночас. Морські битви в Колізеї відбувалися до того, як був збудований складний гіпогей, який ми бачимо сьогодні. Коли імператор Тит відкривав Колізей у 80-му році, арена найімовірніше мала просту пласку підлогу або навіть суцільний басейн без підвалів. Римські інженери просто під'єднали до арени гігантські акведуки, здатні за лічені години заповнити її мільйонами літрів води. Це був справжній басейн у центрі Риму. А потім, так само швидко, вони зливали воду через складну систему каналізації глибоко під ареною. І на цій воді вони влаштовували неймовірні вистави. На арену заводили спеціально збудовані пласкі кораблі. Сотні бійців, не гладіаторів, а навмахіаріїв, розігрували знамениті морські битви, наприклад, битву греків проти персів. Це було абсолютне божевілля. Вода, кораблі, імітація морського бою у центрі кам'яного амфітеатру. Щоправда, епоха навмахії у Колізеї була недовгою. Вже наступний імператор Доміціан, брат Тита, зрозумів, що магія з ліфтами та звірами, що вистрибують з-під землі, набагато ефектніша і дешевша за водяні битви. Він наказав збудувати той самий складний двоповерховий гіпогей, який ми бачимо сьогодні. Це інженерне рішення назавжди запечатало можливість затоплення арени, але залишило нам одну з найнеймовірніших та найбожевільніших легенд стародавнього Риму.
Але інженерні дива Колізею не закінчувалися під землею. Римські інженери вирішили ще одну, не менш складну проблему – спеку. Уявіть собі 80 тисяч людей, що сидять годинами у кам'яному казані під палючим римським сонцем. Це було нестерпно, і для цього вони створили те, що ми б сьогодні назвали розсувним дахом. Вони називали його веларіум. Це була гігантська система тентів, що складалася з тисяч смуг міцного полотна, схожого на вітрила, які натягували над усією глядацькою зоною, залишаючи відкритим лише центр арени. Це перетворювало Колізей на гігантську, затінену оазу. Але як, чорт забирай, вони це робили? І ось тут і криється наш гачок. У Колізею був власний розсувний дах, яким керувала 1000 моряків. Це не жарт. Для обслуговування Веларію з військово-морського порту Місенум до Риму була переведена ціла команда з 1000, а за деякими даними навіть більше, римських моряків мілітес класарії. Чому моряки? Бо тільки вони мали досвід роботи з такою гігантською системою канатів, блоків та вітрил. На вершині зовнішньої стіни Колізею досі видно 240 масивних кам'яних кронштейнів. У них вставляли гігантські дерев'яні щогли. З цих щогл, наче павутиння, до центру арени йшла складна система канатів. Моряки, працюючи як єдиний механізм, синхронно розгортали або згортали ці 1000 метрів тканини залежно від положення сонця. Це було видовище не менш вражаюче, ніж самі бої. 1000 моряків, що працюють на висоті 50 метрів над землею, керуючи вітрилами велетенського кам'яного корабля. Це був фінальний штрих даху Колізею, доказ того, що для римської інженерії не існувало слова «неможливо». Вони приборкали не лише землю і воду, а й саме сонце. Але ніщо, навіть Рим, не триває вічно. Величезна машина Колізею, що працювала понад 300 років, почала давати збої. Чому Колізей перестав бути ареною? Це не сталося за один день. Це була повільна, болісна агонія, що тривала століттями і мала 3 головні причини. Перша і найголовніша – прихід християнства. Та сама віра, яку колись намагалися знищити на цьому піску, стала державною релігією. Нова мораль, що прийшла на зміну язичництву, більше не могла миритися з цим кривавим театром. Імператори-християни один за одним почали обмежувати, а згодом і забороняти гладіаторські бої. Остання гра відбулася, коли імперія вже помирала. За переказами, це сталося у 404 році, коли монах на ім'я Телемах вибіг на арену, намагаючись зупинити бій, і був розтерзаний натовпом. Його смерть настільки вразила імператора, що ігри були заборонені назавжди. Друга причина – падіння Римської імперії. Імперія тріщала по швах. Набіги варварів, економічний колапс, занепад. У Риму просто не залишилося грошей на таку неймовірну розкіш. Утримувати 1000 гладіаторів, доставляти 1000 звірів з Африки, платити 1000 моряків за веларій, хліб та видовища стали занадто дорогими. Арена спорожніла, бо імперія збанкрутувала. І нарешті третій удар завдала сама природа. Потужні землетруси у 5 та 9 століттях завдали конструкції непоправної шкоди. Частина величних зовнішніх стін обвалилася, перетворивши ідеальний овал на ту асиметричну руїну, яку ми знаємо сьогодні. Колізей закрили. Натовп більше не ревів. Звірі більше не вистрибували з пасток. Гігант заснув на 1000 років. Його величезні порожні арки заселили бродяги, маги і навіть звичайні люди, що влаштовували там свої майстерні та житла. Велика арена перетворилася на тихий, зарослий травою цвинтар власної величі. Гігант спав. Але його 1000-літнє забуття не було спокійним. Він пережив землетруси, але найбільшим ворогом Колізею виявилася не природа, а людина. Почалися темні віки Колізею. Спочатку, у середньовіччі, могутні римські родини, як от Франджипані, перетворили його на неприступну фортецю.
Вони замурували арки, збудували вежі і почали воювати одне з одним прямо з трибун, де колись сиділи імператори. Колізей знову бачив кров, але це вже була не розвага, а феодальна війна. Але найстрашніше руйнування сталося пізніше, в епоху відродження. Коли папи римські вирішили перетворити Рим на найвеличнішу столицю світу, їм знадобився матеріал. Багато матеріалу – мармур, травертин, граніт. І де ж його взяти? Навіщо добувати новий камінь у горах, якщо в центрі міста стоїть найбільший у світі безкоштовний кар'єр? Колізей перетворився на велику каменоломню Риму. Протягом століть римські аристократи та, що найдивовижніше, самі папи безжально розбирали гігант на запчастини. Вони виламували тисячі тонн травертину для будівництва своїх нових палаців та мостів. Якщо ви сьогодні бачите на Колізеї тисячі дірок ніби від віспи, це не сліди часу, це сліди грабунку. У середньовіччі мисливці за металом виламували з каменю бронзові та залізні скоби, якими римляни скріплювали блоки. Це ослабило структуру і прискорило її руйнування. Ви будете шоковані, але величний собор Святого Петра у Ватикані частково збудований з каменів Колізею. Так, це гірка іронія. Щоб звести новий грандіозний центр християнства, про який ми розповідали в нашому фільмі про Ватикан, папи не гребували канібалізмом, розбираючи на будматеріали символ мучеництва перших християн. Язичницький Колізей і Ватикан виявилися пов'язані навіки. Занепад Колізею дав життя новій святині. Його камені, що колись всмоктували кров, лягли у фундамент головного храму християнського світу. Руйнування припинилося лише у 1749 році. Папа Бенедикт XIV, можливо, вражений масштабами грабунку, оголосив Колізей святим місцем, освяченим кров'ю християнських мучеників. Він встановив хресну дорогу і той самий Великий Хрест, який ми бачимо на арені сьогодні. Арена вбивств стала місцем покаяння. І тут ховається остання іронія. Хоча страти християн у Римі, безумовно, відбувалися, як ми пам'ятаємо, у цирку Нерона, сучасні історики мають дуже мало доказів, що саме Колізей був головним місцем їхнього мучеництва. Немає жодного достовірного джерела тієї епохи, яке б про це свідчило. Цілком можливо, що ця велична легенда народилася набагато пізніше, саме для того, щоб врятувати гігант від повного знищення. Але це вже не мало значення. Руїна перетворилася на символ. Символізм Колізею виявився сильнішим за факти. Він став вічним пам'ятником і жорстокості імперії, і силі віри, що її перемогла. Колізей сьогодні – це ікона, яку знає кожен. Це туристичний магніт номер 1. Сьогодні це символ величі Риму. Мільйони людей роблять селфі на тлі його арок, захоплюючись генієм римських інженерів. Але чи пам'ятаємо ми, що він збудований на крові? Чи пам'ятаємо ми про тисячі життів гладіаторів, рабів та тварин, принесених у жертву заради розваги? Колізей стоїть як вічне мовчазне питання до людства. Наскільки тонкою є межа між цивілізацією та варварством? І на яку жорстокість ми здатні заради видовища? Світ повен таких місць, де за кам'яною тишею ховаються голоси минулого, де кожен протяг – це забутий подих, а кожна тінь – силует, що застиг у часі. Від загублених міст у джунглях Амазонки до похованих під пісками пустель караван-сараїв. Ми навчимося розрізняти їхні голоси. Підписуйтесь на наш канал, і ми разом зазирнемо за завісу видимої реальності. Адже найгучніше промовляють тіні для тих, хто наважиться їх почути –